поєднання магії театру та сучасних технологій. У Вінниці відбудеться шоу світового бренду «Галіцина Visual Art Group». Це команда артистів європейського рівня, серед яких єдиний у світі танцюючий художник, який за декілька хвилин створює картини, та майстриня пісочної анімації Тетяна Галіцина. Шоу вже підкорило серця мільйонів глядачів у 32 країнах світу. Унікальні техніки, которые мы собрали вместе в, единую шоу-программу, которая под единым замыслом объединяет театрализованное действие, которое длится более часа. Вот. И также для того, чтобы усилить этот эффект, мы пригласили лучших хореографов, лучших танцоров, лучших акробатов. Засновниця арт-групи харків'янка Тетяна Галіцина зі своїм пісочним шоу перемогла проект «Польща має талант». А нещодавно українку запросили на відкриття Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. У Вінниці ж разом зі своєю командою дівчина презентує концертну програму «Кохання врятує світ». Я думаю, что очень хорошо связано между собой и любовь, и искусство, потому что, мне кажется, это даже неразделимое целое. Ты не можешь одно идти без другого. Если ты не любишь то, что ты создаешь, то смысла не имеет это создавать. Вінничани побачать виступи танцюючого художника, пісочну та водну анімацію, а також малювання світлом та складені картини. Окрім візуального дійства, глядачів чекають і приємні сюрпризи. Під час концерту розіграють дві путівки в закарпатський санаторій та уікенд на двох у Львів. Не забули й про обдаровану молодь, сиріт та дітей бійців АТО. Плюс 6 подарків були теж підготовлені біля рояля. І ми теж будемо вручати дітям, сиротам. Так як цей проєкт соціально направлений, і нас підтримав Валерій Харалій, ми передали йому большое количество пригласительных, и в основном областная администрация выбирает, кто посетит концерт, это участники АТО, дети-сироты и одаренная молодежь. Всеукраїнська прем'єра програми «Кохання врятує світ» від «Галіція Visual Art Group» відбудеться у Вінниці 14 лютого в будинку офіцерів. Олена Літвіцька, Валерій Сташок, новини телеканал «Еверест».